Цією українською стрічкою уже зацікавилися на Каннському фестивалі. Львівський режисер Тарас Химич презентує трейлер до свого нового фільму «Жива». Ця презентація відбувається паралельно з презентацією на Каннському кінофестивалі, на кіноринку Каннського фестивалю, правильно сказати. Є добрі відгуки. Тепер ми хочемо поділитися з вами, з львів'янами, тому що як інакше. На початку презентації Тарас Химич інтригує натяками на успіх на престижному кінофестивалі. Уже нам потім пояснює. Можу сказати, що зацікавилось «Каннер», багато різних компаній. Є надія, що продукт буде мати своє життя поза Україною. Фільм, я думаю, він дуже вчасний для України, тому що він допоможе людям співставити своє життя і зрозуміти багато чого, і пережити, і вийти з позитивом. Стрічку «Жива» створена на основі реальних подій із життя горянки Ганни Попович із Надвірної. Вона мала дар передбачення, була із упівцями, пережила репресії, але залишилася світлою. Варто просто повчитися в неї багато чого, сили духу. Прем'єра фільму «Жива» цієї осені. Половина успіху, а може і більше, жартують його творці, залежатиме від звуку, музики та спецефектів. Музика так більше, я думаю, до класичної такої. Є навіть такі цікаві моменти в звуці, як от атмосферні звуки. Співпрацюємо з чоловіком, який по всьому світу збирає звуки вітру, дощу, там різних атмосферик це називається. І от він згодився дати певні там нам звукові доріжки. На презентації трейлеру заспівав Сашко Положинський та гурт «Був'є», бо вони є творцями і виконавцями саундтреку до фільму. В загальному я знав і історію самої Ганни, і що в фільмі це все буде відображено. І власне, зміст і форма пісні, вони прийшли звідти. Тобто це не те, що я там побачив пташку в небі, зловив якесь натхнення і от так я вигадав, ні, надихався саме звідти. Марічка Крижанівська, Олексій Шилковий, головні новини Львова. Війди в мій день, стань першою із радісних пісень.